Біля Мукачівського відділку обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду людно. Як відомо, установа, як і решта держустанов, працює з дотриманням усіх карантинних обмежень. До громадян виходить спеціаліст, приймає документи та проводить необхідні роз'яснення. Документи оформлені на пенсію. Які треба необхідні документи. Да, все розказали, як має бути, коли приходити обратно. І все. І я дуже гарно дякую, що вони мені об'яснили. На пенсію збираюсь, хочу здати документи. Ну, видите, як. Що, плохо, нету стульчика, сісти негде. Люди пожилі приходять, присісти некуди. Такі карантинні обмеження міра вимушена, каже керівник установи. У зв'язку з поширенням коронавірусної інфекції зараз повинні дотримуватись карантинних обмежень. До слова, щоб скоротити черги, змінили і графік роботи та розмежували прийом громадян залежно від віку. Постановою Кабінету міністрів від 17 червня 2020 року номер 500 внесено зміни до режиму роботи Пенсійного фонду України, ну і, звісно, і до Мукачівського відділу обслуговування громадян. Змінено також режим роботи до окремих верств населення. Зараз ми працюємо з 10-ї години. З понеділка по четвер працюємо до 19 години, у п'ятницю працюємо до 17 годин 45 хвилин. Приймаємо людей різних категорій у різні години для покращення їх обслуговування. Тобто з 11 години ми до 13 приймаємо людей похилого віку. З 13 години до 19 приймаємо всіх інших громадян. В установі кажуть, окремі довідки можна отримати через інтернет. Для цього не обов'язково приходити до відділення. Якщо людині треба довідки ОК-5, ОК-7, ОК-9, їм не обов'язково з'являтися до Пенсійного фонду. Вони за рахунок свого мобільного зв'язку можуть в онлайн-режимі роздрукувати собі ці довідки. Тобто вони заходять на сайт веб-порталу Пенсійного фонду, відшуковують ті документи, які їм необхідні. І вони собі можуть самі роздрукувати ці документи, не приходячи в Пенсійний фонд. Ну, а щоб прискорити призначення пенсії, в установі радять скористатись новим онлайн-сервісом, який запрацював з 1 липня. Людина без звернення в органи, в територіальне управління фонду, може сама через особистий кабінет подати документи для призначення пенсії. Людина може не чекаючи свого пенсійного віку, подати документи, які так додаткові документи. Це диплом, свідоцтво про народження діточок для жінок, для чоловіків військовий квиток, заяву про спосіб виплати у банк, просканувати і приєднати її до свого в особистому кабінеті, маючи електронний цифровий підпис, подати документи для призначення пенсії. Для того, щоб прискорити, вона може уже подати, людина, не чекаючи свого пенсійного віка, вона може уже просканувати та приєднати свої документи, щоб потім спеціалісти, які будуть оцифровувати та атрибутувати ці документики, буде прискорено це, але пенсія буде призначена тільки коли людина досягає набутті права на призначення пенсії. Це основне. До слова, у Мукачеві таким онлайн-сервісом поки скористались лише двоє громадян.